Подорож до весняних берегів Орілі, чарівних краєвидів полонин та загадкових місць кам'яної могили. А ще шепіт морських хвиль, пісня степу та дріботіння літнього дощу. Усе це у нових картинах талановитої художниці-мистецтвознавиці Олени Половної-Васильєвої. Виставка її робіт відкрилася у Дніпровському будинку мистецтв. У своїх роботах вона зображує все, що западає в душу. Зимова серія робіт якби вилилась в таку невеличку кількість робіт, коли ми з донькою подорожували Києвом і були в музеї Пирогова «Просто неба», якраз взимку була красива зима. І от якби це мене надихнуло на створення цих робіт. І потім вже, коли ми приїхали додому, я вже в майстерні якби намалювала. Такі от просто це враження, мої враження від побаченого. В експозиції понад 40 робіт художниці. Вони настільки гармонійні з поезією та звуками, що у глядача виникає своя внутрішня музика душі, кажуть організатори. А сама назва виставки «Акварельне адажіо» відображає ліричну душу авторки картин. Адажіо допомагає нам відчути оцю спокій, цю врівноваженість, цю оцінку прекрасну нашої природи, зимової в Пирогово, загадкової кам'яної могили, яка під Запоріжжям, літнього дощику, таких хвиль морських, які є у нас в нашій Україні. І все це допомагає відчути саме душу художниці, яка от в стилі адажіо сьогодні і представляє себе для наших мешканців. Одразу закохалася у ніжні роботи художниці і пані Олена. Ділиться, кожна з них вражає і насичена історією. Вона дуже чуттєвий художник, вона дуже ліричний художник, вона дуже тонкий художник. От, її роботи дуже ласкаві, я би так навіть сказала. І тому біля кожної роботи ми відчуваємо, як вона зазиває нас в цей простір, який вона створює. А ось пан Андрій з авторкою акварели знайомий вже давно. І як ніхто знає творчу руку художниці. Говорить, кожна картина – віддзеркалення душі та характеру Олени Половної-Васильєвої. Кожна з цих робіт має ту особливість її енергетики, її темпераменту, її такого творчого, неспокійного такого характеру. Вона завжди в пошуці і вона в постійному розвитку знаходиться. І виставка ця демонструє якби чергову таку ступінь її розвитку творчої майстерності. Побачити незвичні картини художниці у Дніпровському будинку мистецтв можна до 16 жовтня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».